Виконували українські народні, закарпатські та стрілецькі пісні, а також дали можливість зануритися всім присутнім в особливу атмосферу та насолодитися красою хорового співу. У місті над Латорицею відбувся прем'єрний концерт чоловічого хору Мукачівської хорової школи. Це вихованці Мукачівської хорової школи. Випускники і ясно, що мені дуже приємно, що ми створили такий колектив. До речі, на кожен ювілей ми збиралися і співали по декілька творів у великій ювілейній концертній програмі. А вже після нашого 40-річчя ми неодноразово виступали в якихось загальних концертах Мукачівської хорової школи, а сьогодні виключно концерт чоловічого хору. І це цікаво, це заслуговує на увагу. І я думаю, що це буде приємно і цікаво сьогоднішньому слухачу. На глядачів чекала насичена програма у виконанні хористів з чималим досвідом. Готувалися ретельно та вже готові представити своїм слухачам композиції, що стали відомими далеко за межами нашої країни. Сьогодні буде, не побоюся цього слова, унікальна подія, тому що це буде такий перший концерт чоловічого хору. Складається із національно-патріотичних пісень, з народних пісень. Відповідно, деякі твори взагалі зазвучать в перший раз. Дуже чудово, що є така нагода і такий простір, в принципі, де такі події організовувати. Скажімо так, це певний такий вільний формат заходу, який відбуватиметься в нас у місті. На захід запросили і бійців, що проходять реабілітацію у місцевому шпиталі. Захисники зізнаються, охочі відвідали культурний вечір та відпочили душею. За нашого капелана, я маю на увазі, він нас запрошує, частенько на такі відвідування в цих цілях. І ви самі розумієте, що з палати, коли виходиш, я маю на увазі, трошки міняєш якось атмосферу. Дуже люблю музику і відвідував вже і цей, тут уже був. Я, мабуть, повернусь ще обов'язково ще раз. Ми вдячні організаторам цієї сьогоднішньої події і можливістю бути тут. Вони ласкаво надали нам запрошення. Ми тут разом із пораненими військовими для того, щоб трошки відволіктися, вийти із чотирьох білих стін і лікарняних ліжок, щоб добре провести час, щоб наповнити свої вуха гарною хоровою музикою і цією атмосферою, в котрій ми можемо сьогодні перебувати. Захід ніс благодійну мету. Поціновувачі хорового співу та виконавці мали можливість зробити добру справу та долучитися до збору коштів на потреби наших захисників. На концерті вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Поєднання культури із теперішнім часом є дуже невід'ємною частиною, тому що, як сказав дуже відомий історик, якщо в нас немає культури і якщо в нас немає попередньої історії, то нашого майбутнього не існує. Тому ми разом з нашим хором і нашим керівником Володимиром Іллічом підтримуємо українське мистецтво, виконуємо українські народні твори, які лунають із таких чудових голосів, які вчилися цьому все своє життя, можна сказати, з маличку. Такі культурні вечори «Просто небо» планують зробити доброю традицією. Тому мукачівці та гості міста матимуть можливість почути унікальний спів учасників хорової школи.